Немає взагалі жодної згадки про Європейський Союз, зауважу. В його програмі пана Зеленського, Серйозно? я уважно прочитала програми, в його програмі немає жодного слова про Європейський Союз. Тому що те, що говорить нам зараз штаб, навіть не сам пан Зеленський, ну, знаєте, ми можемо сприймати або не сприймати. Там є одна згадка про вільне небо, тобто про угоду якраз вільного неба. Все. Тобто це все, що пов'язано в його уявленні, чи уявленні принаймні тих людей, які писали програму, яку він, напевно, схвалював, про Європейський Союз. А щодо НАТО, там у нього написано: я підтримую членство в Альянсі, але воно має відбути, рішення щодо цього треба прийняти на референдумі, і я підтримую підвищення зарплати військовослужбовцям відповідно до стандартів НАТО. Так от, немає стандарту НАТО щодо на оплату, да, конкретної зарплати військовослужбовців. Ну, це абсолютно, абсолютно популістична історія, тому що вона залежить в кожній країні від там економіки. Понятно, що кожна країна своїм воєнним сама назначає зарплату. Звичайно, це зовсім, це просто Болгарія на одна, а в Британії абсолютно популістична, і в Сполучених Штатах третя. Тобто це абсолютно популістична історія, яка нібито мала би подобатися людям.